ефірі програма «Реформація. Божодомобудівництво. Законотворчість за Біблією». Програму веде Олександр Костюченко. І дуже приємно представити вам народного депутата України Оксану Петрівну Продан. Доброго дня. Доброго дня. От, і ми будемо говорити знову реформацію в нашому суспільстві, про Боже домобудівництво. І Оксана Петрівна, вона суб'єкт законодавчої ініціативи. Тобто вона може подавати закони, у нас 450 народних депутатів має бути, які можуть подавати законопроекти. От, і до цього ще президент України, уряд і Національний банк. І фактично ці суб'єкти законодавчої ініціативи, які прописані в нашому законодавці, вони утворюють наше суспільство, порядок в нашому суспільстві. Вже майже більше, це стандартне питання, хто тут був, більше як 25 років, вже 26, і скоро ми досягаємо інших, виходить. І у нас іде перебудова суспільства, тобто йдуть реформи. На якій вони йдуть основі? Як ви бачите, що вам би вважалося за доцільне покращити в нашій реформації, в нашому перебудові нашого суспільства, в трансформації нашого суспільства, в трансформації людини? От який ви бачите сьогодні стан особистості і суспільства? Ви задали таке питання, на яке можна відповідати, напевно, все життя, тільки в одну програму. Ну, реформи йдуть, кожен уряд, кожна Верховна Рада розказує, що зробить краще. Всі люди знають, наскільки краще, кому краще стає, як краще стає. Чому так? Тому що, насправді, є люди, кому стало краще, але, на жаль, їх не так багато. А більшості стає складніше. Чому так? Можливо, не всі використовують, не всі керуються принципом «не нашкодь», коли приймають якісь владні рішення. Можливо, не кожен або небагато людей, які приймають владні рішення, завжди керуються принципом любити людей, любити Бога. Ми буквально на останньому пленарному тижні мали таку в кулуарах дискусію, декілька народних депутатів, не буду прізвище називати. Саме про те, чи має право депутат, урядовець, державний службовець не любити людей, для яких він працює. І, в принципі, у нас була дискусія, не всі казали, що це да, обов'язково. Хтось казав, що має служити, хтось казав, що він має виконувати свої посадові обов'язки, але про те, що мають любити людей, в принципі, дискусія була, але ми перемогли. Ми це хто? Ми це ті, хто були за те, що немає права приймати рішення державного значення людина, яка не любить людей, для яких ті рішення приймаються. Тому що по-іншому бути не може. От, недавно у нас в Україні пройшов 7-й національний молитовний сніданок, на якому був президент України, був прем'єр-міністр. Ми від голови Верховної Ради теж бачили привітання. Ваші враження і ваша участь? Я була учасником цього молитовного сніданку. Я дякую за це організаторам, за цю можливість. І насправді от в цю групу, яка є в парламенті, яка збирає міжфракційну, де ми збираємося що пленарного четверга читати Євангеліє. Я попала з одного з таких сніданків, але не з такого великого, з меншого, декілька років тому, коли Павло Унгурян мене запросив. Я прийшла вже там на місці, коли я була на своєму місці, він мені дав слова, які я маю зачитати, це що для мене було неочікувано. І коли ти виходиш і читаєш Слово Боже при високопосадовцях, не вдома, коли тебе ніхто не бачить, коли ти маєш тільки або небо за вікном, або ікони, а перед всіма, це зовсім інше відчуття насправді. Після того молитовного сніданку, роки тому, я почала ходити по четвергам на пленарних тижнях на ці наші молитовні маленькі сніданки в парламенті.
Значить, ну, я, ви свідок тому, я намагаюся не пропускати. Пропускаю тільки, якщо дійсно, ну, так складаються обставини, що я не мушу бути в цей час в іншому місці. І це дуже допомагає утримувати рівновагу всередині себе. Багато говорять про те, що там під куполом в парламенті там погана аура, багато хто говорить, що там тільки погані рішення приймаються і так далі. Це насправді залежить від кожного з нас. Да, складно зберігати отаку любов всередині, складно зберігати тепло, але от такі обговорення, які в нас є в парламенті, вони допомагають це робити. От був останній, наприклад, наш молитовний сніданок у Верховній Раді, і от останній сніданок річний, тобто був. Ваші враження, що ви бачите, чи допомогли, чи потрібні, чи як ви бачите ці мені, дії? Мені здається, що оці великі національні сніданки, які відбуваються раз на рік в Україні, вони починають, от раніше так не було, а зараз вони вже набирають тої сили, які, як я бачила, несуть в собі в Сполучених Штатах, тому що це ж з Сполучених Штатів пішло. І я була колись там і була на тому молитовному сніданку, де вперше виступав Трамп як президент. Насправді там були люди різні. Були ті, які за нього голосували, які боролися проти нього. Демократи, республіканці з різних країн, вони там всі єдині. Вони всі там заради Бога і заради громадян своєї країни. От їх єднають дві речі. Вони там до Бога і вони там для людей. І мені здається, що от останній національний молитовний сніданок, він теж об'єднував. Уже не було тих виступів політиків, які, ну, це був один, але не першого рівня. Був один такий, я сказала, потім у нього ще один був такий, який не часто приходить. Але в основному політики, всі політики першого рівня, вони всі не виставляли себе. Вони вже говорили про щось загальне, про глобальні питання. І, ну, мені здається, що коли ми будемо знаходити, не якщо, а коли ми будемо знаходити спільне, що нас об'єднує, тоді ми зможемо разом будувати. До тих пір, поки ми шукаємо різницю один в одному, поки ми шукаємо, хто від кого, чим відрізняється, до тих пір у нас будуть вічні реформи, але насправді вже того слова люди бояться, тому що ну, чекають позитива. А ще чекають. Да. Ну, я думаю, ну, моє таке враження, але хотілося б, може, і вашу думку почути про наступне. От я бачу, що молитовні сніданки Верховної Ради, ну, де присутні депутати, вони більше впливають на особистість, на формування особистості, на прийняття рішення, ну, хоча це і впливає на долю нашої всієї країни. От. А молитовні сніданки, я думаю, що це більш поширення для суспільства, де фактично був дан поштовх для того, щоб ми виходили за межі молитовних будинків і фактично біблійні основи були втілені на всіх рівнях, на своїх робочих місцях для державних службовців. От ваша думка, чи це буде сприяти? Тому що яка основа нашої трансформації суспільства? Яка основа, де і на якій основі ми маємо, да, на яку основу ми маємо зупинитися, що має бути стандартом? Ну, національні молитовні, ті, що раз на рік проходять великі, я не знаю, чи вони допомагають всьому суспільству демонстрацію або закликом, тому що я ніколи не бачила, щоб їх десь транслювали або показували. Да? Тобто це насправді от для мене це такий об'єднуючий політиків захід. Різних політиків, але об'єднуючи навколо чогось одного, когось одного. Це моє таке сприйняття. А ось ці, дійсно, я з вами абсолютно згідна, ці наші молитовні сніданки в парламенті, вони допомагають мені особисто, вони дуже допомагають. А в чому? По-перше, я завжди звідти виходжу, завжди, незалежно від того, про що б ми не говорили, незалежно від того, чи задавала якісь такі свої запитання, чи не задавала, вони завжди наповнюють тебе позитивом. Ну, знову ж таки, ти міг, це ж зранку відбувається, 8:15, ти спішиш, пробка, не пробка, встиг дитину відправити в школу зібрати, не встиг і сам так сам. Але завжди вони завершуються позитивно. Позитивно, ну,
позитив, який ти несеш. Несеш в зал і несеш в якийсь період ще серед тих людей, серед яких ти знаходишся. Депутати теж люди. Це одна частина, є інша частина. Я багато чого для себе прочитала і взнала на цих молитовних сніданках, тому що, да, я до того, до молитовних сніданків читала Євангелія. Читала, я читала Псалтир, читала. Але одна справа, коли ти прочитав, сам прочитав. Одна справа, коли тобі твій духовник на сповіді щось сказав, або після причастя щось сказав. А інша справа, коли ти обговорюєш, от ми як робимо? Ми ж читаємо декілька, да, рядків, і потім їх обговорюємо. І хто як це бачить. І дуже часто я бачу такі речі, яких я, про які я навіть не задумувалася, що воно дійсно так є і так може бути. А це значить, що людина, інші люди, які навколо мене, можуть теж так думати. Да? А я не знала, що вони так можуть думати. І це насправді допомагає знаходити порозуміння, допомагає, ну, напевно, робити те, для чого всіх нас в світ прислав Господь Бог. Да. І, ну, чи допомагає воно вам далі, зацікавлює, допомагає занурюватися в Слово Боже, крім даже Верховної Ради, де ми там були. Я думаю, що ви ж постійно читаєте Слово Боже, і воно у вас перед вами. Да, в мене... От який останній вірш ви, наприклад, читали, що далі, ну, які у вас почуття були, емоції, як воно вам допомагає навіть у законотворчій діяльності? Я практично кожен день, хоч трошки, але щось прочитаю з Євангелія. Коли піст, я читаю Псалтир. Я не є такий там правильний. Я от роблю все настільки, наскільки я можу. Я дуже люблю акафіст про любов. Є таке, от я його не знаю, як він мені так Бог дав. Я колись була в церкві і побачила його, купила спочатку один, прочитала, а потім пішла і купила і роздарувала всім своїм знайомим, хто я знаю, що теж молиться, хто читає. От, і, ну, це допомагає. Це складно пояснити, так? Чи можна пояснити, за що ти любиш людину? Неможливо ж пояснити. Так? Можна пояснити, за що ти, чи для чого ти з тим чи іншим чоловіком спілкуєшся, але за що ти його любиш, пояснити складно. Так і тут. Складно пояснити, чому воно допомагає. Але в кожних віршах, я навіть не знаю, як це правильно сказати, так? Це вірші називається, в кожній історії, яка є з Євангелії, то завжди знаходиш зміст, інший зміст або пояснення, часто навіть своїм думкам. От часто буває, ти ж вже маєш досвід, з цього досвіду виходячи, якісь висновки для себе маєш, і ти знаходиш підтвердження цього в Євангелії, і ти розумієш, да, о, от, таки да, таки я правильно робила, таки я правильно розумію. Я точно знаю, цікаво, що я недостатньо всі правильно читаю молитви, не всі знають, і на пам'ять у мене є подруга, яка знає набагато більше, ніж я. Я стільки не знаю, але я точно знаю, що щодня я Богу дякую, я встаю і лягаю з подякою за те, що мала, маю, і за те, що буду мати. Я себе завжди вчу віддаватися в вірі. Я розумію, що це саме важливе – віддаватися Богу в вірі. І це дуже складно, коли ти все звик аналізувати, розкладати на полички, ну, професійно. А треба віддаватися. І навіть от буквально нещодавно ми говорили з моєю подругою, не про Бога говорили, але говорили про принципи життя. І я кажу, от вона каже, у вас є на кожне питання відповідь. Навіть коли у вас немає відповіді, ви кажете, значить, так має бути, значить, так Бог дав. Ну, насправді так і є. І це складно, але так легше, і так правильніше, і саме так, мені здається, приймаються правильні рішення. Світле радіо Еммануїл у форматі Божої любові. Слухайте цілодобово через FM-приймачі по всій Україні через супутник Астра 4 та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час. І ми далі продовжуємо нашу розмову з народним депутатом України Продан Оксаною Петрівною. І, Оксана Петрівна, як ви бачите подальший наш розвиток України?
вектор на схід, вектор на захід, і чи вектор до, на третє небо. Як ви бачите? Які ваші враження? Я думаю, що Україна повинна ні наліво, ні направо, ні з розумними, ні з красивими. Вона має бути з Богом. І я точно знаю, що Бог з Україною. Це точно, тому що якби через всі ті речі, які Україна пройшла, якби Бог був не з нами, то ми б ніколи їх не пройшли. Він дає нам ці випробування для того, щоб ми стали сильнішими. Ми стаємо сильнішими, кращими. І в майбутньому ми ще краще будемо оцінювати. Ми не тільки наші діти і онуки, а ми ще оцінимо, наскільки ми стали успішними. Я в цьому абсолютно впевнена. Але не потрібно нам шукати когось десь. Бог є в кожному з нас, треба просто про нього згадувати комусь бути з ним. Ну, насправді це дуже легко і дуже складно одночасно. От. Є таке, воно можливо не з Біблії, але такий приклад, притча. До якогось мудреця прийшов чоловік і каже, що про двох вовків, які є в кожній людині. От є люди одні добрі, інші злі, як таке може бути? І той мудрець каже, що в кожній людині є два вовка, добрий і злий. Так от кого ти годуєш, той і перемагає. Важливо просто пам'ятати кожному завжди на різних етапах. У нас різні бувають ситуації в житті. Іноді хочеться когось трясанути, на когось крикнути або віддати, ну, дати здачу, але треба в такі моменти згадувати про те, що той добрий вовк більше, його треба погодувати і повертатися до Бога. Оксана Петрівна, ну, є такий маленький секрет, а може і не секрет, але як вам вдається? Ви одна із тих народних депутатів України, та ж серед чоловіків, ті проекти, які, законопроекти, які йдуть за вашим підписом, вони приймаються. Так Бог дає, то не я. Це дуже цікаво. Як вам це вдається? Ну, по-перше, якщо от взяти задушки великі, що насправді кожен з нас це робить і досягає того, що йому дає Господь, як я це роблю, це я ділюся завжди з усіма народними депутатами. Кожен проєкт, який я підписую, я його вичитую. Він може у мене готуватися місяць, може три, може шість. У мене є проєкти, які я з співавторстві з людьми готувала. І ми, ну, були етапи, коли нам здавалося, що все, ми вже його ніколи не внесемо, хоча ідея правильна, виписати не можемо. Я вношу тільки тоді, коли я вже розумію, що да, це правильно, я в ньому абсолютно переконана, в цьому законопроєкті, в його правильності. А тоді я тільки несу вже свою віру і впевненість до депутатів, до урядовців, в ті всі кабінети, де приймаються рішення стосовно того чи іншого законопроекту. Дійсно, в мене величезний от реанімаційний пакет реформ говорить про те, що в мене результат номер один по прийняттю проєктів, які я вношу. І да, багато депутатів пропонують стати співавтором, тому що розуміють, що якщо я прочитала і я вірю в цей проект, то я буду його відстоювати. Я роблю те, що хочу, я роблю те, в що я вірю. Ну і вношу ж правильні проекти. Тобто, наскільки я зрозумів, ви пропускаєте всі законопроекти через своє жіноче серце. Через себе, да, і, через себе. І оце вам дає таку впевненість йти до всіх, тому що ви стоїте на правді. І ви стоїте на істині і впевнено. У мене є такі проекти, які, якщо ми маємо час, я можу хвилинку-дві розказати про один законопроект. Наприклад, це дуже цікаво. Ми проголосували законопроект за основу в цілому, зразу винесли його в зал. І проект от вчора зареєстрований, умовно кажучи, сьогодні він прийшов в комітет профільний, а завтра його Парубій виніс на голосування. Це було перед Новим роком, не минулого року, там перед тим. Я була на зустрічі в Рівненській області з людьми просто в гощі. І встав фермер і говорить, що ж ви зробили? Ви на нас переклали, приймаючи бюджет в минулому році, переклали на фермерів обов'язкову сплату пенсійних внесків за колишніх працівників, які раніше вийшли на пенсію. І у мене, каже, от у мене стільки-то дітей, і я зараз не знаю, що робити, тому що пенсійний фонд мені нарахований на моїх колишніх працівників, і я, мої трактори, хата, а в людини такі зроблені руки, знаєте, такі сільські зроблені робочі руки у того чоловіка,
він це говорить, а мені і соромно, і ще ми, ну, все одночасно. Я приїхала в парламент, сходи, там вже нема, що багато готувати, підготувала проєкт. З тим проєктом пройшла, і Парубій його підтримував, і профільний комітет. Ми його провели за 3 дні. За 3 дні законопроект проголосували за основу і в цілому в парламенті, тому що він насправді, ну, як він міг не пройти? От приклад, да? Як міг не пройти цей законопроект? Просто страшно те, що, а якби я не приїхала в того, що, як так вийшло, що от випав цей кусок людей, величезний людей, які роблять на землі, він просто випав з розуміння, уваги. Для мене це тоді був взагалі, ну, шок. Але ми провели махом цей законопроект. Я дякую тоді Парубію. Він подивився, каже, да, я чув, що таке є, робимо. І шух, і зробили. Так само швидко ми були колись, не так швидко, звичайно, ми його дуже довго готували, але швидко проводили антирейдерський законопроект. Бо всі були згідні з тим, що він дуже потрібен. Таких прикладів дуже багато. Ну, я хочу додати, що ви член комітету з податкової митної політики. От. І, а якщо б ми зараз з вами поговорили і на майбутнє, а чи можна розглянути таке питання, що ми підготували такі закони на основі Біблії? Які податки наші потрібні Україні, підприємцям? От поміркувати таке. Я знаю, що коли ви через своє серце пропустите. Знаєте, я готувала вже цілий набір різних блоків, в різних ситуаціях. Давайте отак зробимо, давайте отак. До речі, зниження ставки єдиного соціального внеску, яке відбулося 2 роки тому, ми ініціювали з фортецею, я очолюю Всеукраїнське об'єднання підприємців «Фортеця». Ми колись в 2012 році виходили під адміністрацію президента Януковича. З усієї України з'їхалися лідери об'єднань з плакатами, треба знизити ЄСВ. Нам казали, ви що, хто вам це зробить? Пройшло трошечки 4 роки, і, да, дійсно, 5 років пройшло, і таки дійсно знизили. Воно все одно до того йде. В Біблії 10% платять, да? Да. Чи це, да, в Біблії 10% від обороту, і більше нічого. Ну, я думаю, що якби наш бізнес платив 10% від обороту і більше нічого, вони би були щасливі. Але ми ж маємо цілий набір податків. І вони всі аргументовані, знаєте, як від лукавого завжди. Завжди є аргументація в введення нового збору, податку чи дозволу, чи ще чогось. У мене є законопроект, я зараз номер, здається, 3766, але я можу помилитися, де я пропоную змінити систему регулювання економіки взагалі. З існуючої сьогодні, старої, радянської, потім плюс олігархічної, то всього, що накопичилось, на систему, яка буде регулювати тільки одну, гарантувати з боку держави тільки одну річ – безпеку. Безпеку для споживача, безпеку для працівника, безпеку для навколишнього середовища. І більше ж держава насправді не повинна нікуди лізти. Все решта ми самі врегулюємо. Ми – це покупці, продавці, ми собі знайдемо. Не будемо купувати там або будемо давати тільки менше. Але зразу після Революції Гідності, тоді в 2014 році у того проєкту був шанс пройти, зараз йому дуже складно буде кудись пройти, тому що насправді так складається, люди, коли приходять у владу і якийсь час там пропрацьовують, вони в більшості свої, не всі, звичайно, але в більшості свої змінюють позицію. Кажуть, точка зрення определяється місцем сидіння. Насправді я це бачила на дуже багатьох людях вже. Ось, але я точно знаю, що це буде, тому що я знаю багато прикладів, коли я щось придумувала не сама. І я не сама, я точно знаю, що от воно це не я. Але коли я щось пропонувала, спочатку казали, що це неможливо, потім задумувалися, а потім ми такі речі проводили. Тому кожен з нас прийшов в цей світ для того, щоб зробити його кращим. Кажуть, що темноти немає. Знаєте, як мені дуже подобаються ці вирази? Темноти немає, є просто місця, де нема світла. Так от наше завдання цього світла робити якнайбільше. У мене таке прохання, або пропозиція, ну, думка, ідея. А що ви зараз могли побажати своїм народним депутатам, яким по комітету Верховної Ради, і всі цілі ради, що б зараз хотіли побажати їм? Я завжди,
Ну, в залежності від того, яка людина, я дуже люблю, я люблю бажати, коли у людей якісь свята, або що, я завжди люблю придумувати от, під конкретну людину, для кого що треба побажати. Але є річ, яку я завжди бажаю всім, навіть коли розумію, що людина може не сходу сприйняти моє побажання. Я завжди всім бажаю любові. Тому що любов, вона всеосяжна, вона про все. Вона є до Бога і від Бога, до людей, від людей. Можна любити себе, можна ні. От я завжди всім бажаю любові. Якщо говорити зараз, як про наших слухачів, глядачів, як про своїх колег, для всіх абсолютно. Я би дуже хотіла, щоб люди любили світ, любили своє життя і любили Бога, і були любимі. Дякую вам. Дякую вам. І нам в студії мені дуже приємно, що у нас сьогодні в студії Оксана Петрівна Продан, народний депутат, суб'єкт законодавчої ініціативи. Дякую вам. Дякую вам теж. Світле радіо «Еммануїл» у форматі Божої любові. Слухайте цілодобово через FM-приймачі по всій Україні через супутник «Астра-4» та мобільні додатки. Слухай, поки ще є час.